І на сам кінець про солодкі мандри кота екстремалам. Чотирилапий дивом уцілів під час тритижневої мандрівки з порту Одеси до Ізраїлю. В контейнері з цукерками хвостатого нелегала побачили розвантажуючи корабель. Кіт, ймовірно, заліз у контейнер із цікавості. У дорозі від голоду рятувався цукерками, погриз кілька коробок, а от як вижив без води – загадка. Ймовірно, десь знаходив конденсат. Попри все, мандрівник перебуває в хорошому стані. Чи депортують нелегал? Нелегального пасажира наразі невідомо. Зараз ним опікується директор компанії, якій належить судно.